Доброго дня, шановні колеги і студенти. Я рада вас всіх бачити і бачити зацікавлення на ваших обличчях. Насправді, я хочу розказати сьогодні про загальновідомі речі. Про них дуже багато є інформації, зокрема, і в інтернеті. Починаючи від дуже популярної і закінчуючи такою, яка цікава і фізикам, і людям, які безпосередньо працюють в цій науці. Тобто, кожний бажаючий має можливість дізнатись про останні результати, про останні досягнення фізики. Зокрема, ви, напевно, що знаєте, що десь на початку цього століття було збудовано великий ядерний колайдер як основне джерело експерименту. І це дозволило значно просунутись в фізиці і, зокрема, закріпити деякі результати, які були відомі вже протягом 20-го століття. Але сьогодні я хочу почати якраз з початку ХХ століття і розказати трохи в історичному контексті про досягнення, про те, як будувалася нинішня фізична модель, і потім ще раз зафіксувати ті результати, які були відзначені Нобелівськими преміями, і багато в чому завдяки тому, що були виконані відповідні експерименти на Великому адронному колайдері. Не можна виключити, якби не можна знівелювати вплив цього об'єкту, цього великого експерименту. Можна ще? Назад, на початок, на вступ. Так. Я хочу звернути вашу увагу на ось цей невеликий епіграф. Мабуть, ви знаєте добре вислів Оками про те, що не треба породжувати сутності без необхідності. Ну, зокрема, це не просто так виникли епіграф, це епіграф, який згадав один з великих фізиків Паулі, коли йому довелося ввести нейтріно, просто щоб пояснити певні реакції. Я про це скажу. Але так виявилося, що фізики за цей 20-те століття наплодили дуже багато нових сутностей. І ви побачите, що насправді не завжди це буває зле. Наступний, і я хочу повернути вас на початок ХХ століття до понять, які вам взагалі відомі, напевно, ще зі школи. На початку ХХ століття люди почали тільки пробиватися на рівень атома. Тобто ще не було відомо навіть, що таке атом, ще не відрізняли ядро від електронів, ну і тільки... От ви бачите, кінець 19 століття, остаточно зрозуміли, що є електрон. Його виділили, його назвали частинкою, зрозуміли, що він є абсолютно у всіх атомах, що було новиною. До цього люди не уявляли, що це таке. Потім, не дуже скоро, але стало зрозуміло, що в атомі є ядро, яке насправді значно менше, ніж розмір ядра. Ну, колосально менше. А електрон знаходиться на дуже великій відстані від нього, насправді. І була ж запропонована також, відома вам нині, яка вважається основною, планетарна модель. Тобто ядро маленьке, навколо нього якби знаходять ядро позитивно заряджене, електрони негативно заряджені, знаходяться там ну, десь кілометр, якщо перераховувати. Тобто на величезній відстані. По суті, наша речовина, матерія, яку ми от бачимо, вона суцільна. То якщо виділити ту кількість справжньої речовини, яка там є, то це насправді майже повністю порожнеча. Тобто матерії там дуже мало. Після того, як стало зрозуміло, що є ядро, є електрони, ну, звісно, потім винайшли протон, нейтрон, але я хочу звернути вашу увагу на такий факт, що електрони насправді, ну, от намальована тут планетарна модель, але це не може бути порівняно з тою планетарною моделлю, яку ми знаємо, якою є, наприклад, сонячна система. Просто тому, що в мікросвіті, там, де живуть електрони, там немає виділеної орбіти. І тому я тут зобразила іншу картинку, яка більш підходить для образу атома. Електрони насправді, ну, якщо так можна образно сказати, рухаються настільки швидко, що вони просто розмазані певною хмарою. Чи в певній області простору вони знаходяться з більшою ймовірністю.
Так от, ці електрони, да, живуть в певних хмарках, хоча ймовірність їх знайти в будь-якому іншому місці простору теж не нульова при всьому тому. Але можна умовно казати, що є такі області навколо ядра, де їх зустріти найбільш ймовірно. Більше того, на кожній, умовно скажемо, орбіті живе певна кількість електронів, і це визначено законами квантової механіки. Ну, на першому живе 2, на другому буде жити 8. Причому тут якраз показано внутрішня з 2 електронами синенька, зовнішня це зі жовтого кольору, там де 2 електрони, і потім по 2 живуть кожен на своїй P-орбіталі. Ну, до речі, хіміки, біологи чудово це зрозуміють, бо вони цю картину знають. Будь ласка, далі. А далі почалося проникнення іще глибше. І історія цього проникнення дуже цікава, тому що простий експеримент ніколи не міг би дати можливість зануритись туди і подивитися, що знаходиться, ну, наприклад, всередині протона чи нейтрона. Просто тому, що методи, якими ми це вивчаємо, вони теж, ну, чи апарати, з якими ми працюємо, вони теж складаються з тих самих атомів. Там є електрони, ядра і ядро. Проникнути в ядро ми вже не можемо нічого відчути. І через те фізикам знадобилося розвинути дуже сильно теорію. Те, що зараз називається теоретична фізика, там є ціла купа моделей, яка дозволяла людям придумувати, що ж може бути там всередині нуклонів і далі, і пояснювати, а потім з допомогою цієї теорії ставити експеримент і перевіряти себе. І така дивна композиція людського розуму і його певних математичних конструкцій і плюс геніальних інженерних рішень дозволило зрозуміти на дуже глибокому субатомному рівні, що ж відбувається. Ну, тут коротко позначені роки і, в принципі, умовно показано, що від атома ми перейшли до окремих нуклонів, потім стало зрозуміло, що в протоні є 3 компоненти кварки і є кварк. Будь ласка, далі. Я не буду зупинятись, це більш-менш зрозуміло, а отут, може, варто зробити маленьку зупинку і згадати, що десь в 1935 році було запропоновано певна модель, як же ж відбувається взаємодія в ядрі. Ми всі розуміємо, що в ядрі знаходяться протони і нейтрони. На той момент це вже було відомо. Протони достатньо заряджені, нейтрони нейтральні, але електромагнітні сили не можуть втримати це все разом. А ядро тримається дуже добре, тільки дуже важкі атоми розпадаються, а атоми, ну, ядра атомів діляться, ядро розпадається. А атоми, умовно скажемо, легкі, там калій, кальцій, вони стабільні. І ядро тримається купи. Отже, одразу стало зрозуміло, що є іще якісь сили, які сильніші за електромагнітну взаємодію, які тримають протони разом, вкупі. І от було запропоновано певну ідею, як це відбувається, за допомогою певної частинки, яку Юкава назвав піоном. Це не від назви квітки, а від грецької букви пі, якою було позначено цю частинку. І ось відбувається обмін, ці піони літають від протону до нейтрону, і вони, по суті, він так, ну, він розробив модель, яка показувала, що ці піони повинні зв'язувати. Тут поряд я навела іншу картинку, це вже сучасне розуміння того, як це відбувається. І, ну, напевно, забігаючи наперед, я не скажу нічого нового, що кожен протон, ну, протон і нейтрон складається з 3 кварків. Певних, ну, для нейтрона це down-down-up. І ось виходить так, що, ну, давайте, початковий стан – це нейтрон-протон. У протона виривається один кварк, причому він насправді не може сам вирватися, він вириває з оточуючого середовища, з вакуума, скажімо так, і ще один кварк, і породжує поряд з собою антикварк. І ось цієї парочки утворюється оцей самий піон, який потім дрейфує, і певним чином перерозподіляючись, він приходить до нейтрону. Тобто він приходить до іншого протона, він іще до нейтрона, з якого робить протон, а цей протон стає нейтроном. Ну, отак хитро. Але через допомогу кварків, хоча на той момент про кварки ще не було ніякої мови. Однак, як ви бачите, вже в цьому році було знайдено цю частинку піон.
Хоча її спеціально шукали після того, як запропонували. Один з першого разу її не знайшли, знайшли іншу частинку, передбачали, що це вона, але виявилось не вона. А потім все ж таки знайшли. Але, як виявилося, ця частинка не є елементарною. Натя, будь ласка. А от, трошки історії з красивими картинками, як ми прийшли до поняття кварків. Бо, як я вже сказала, цього ще не було в уяві людей. Хоча були десь в 50-60-х роках були певні експерименти на перших колайдерах, які зіткали електронний пучок, направляли на ядра, і, в принципі, люди вже почали бачити, що в ядрі, що в протоні є центри розсіювання. Причому знайшли, що їх 3 штуки. Але це було тільки дуже туманно, і припустити, що протон є подільною частинкою, на той момент це була революційна ідея. Але водночас з пошуком цих піонів, які я вам показала, люди почали будувати певні пристрої, які фіксували частинки, короткоживучі, на високих енергіях. Вони могли фіксувати їх масу, тобто знати енергію, заряд, могли характеризувати їх. І почали описувати ці частинки. Дуже багато до нас прилітає частинок від Сонця. Зокрема, люди ловили ці частинки, вони давали їм назви, їх стало багато і потрібно було якось класифікувати. І тоді люди, які знали математику, але оці два пани незалежно це зробили, вони спробували згрупувати частинки. До речі, отут в вершинах цих фігур позначення частинок. Каони, тут іще оце нейтрон, протон, сігма, гіперон, лямбда, частинка, дельта, частинки різні. І вони, знаючи певну математику, змогли це упорядкувати як певні діаграми алгебрі. І побачили, що це все може бути збудовано на алгебрі групи SO3. Це був такий новий результат. Будь ласка, можна далі. Але цей результат став основою побудови теорії. Теорії, яка запропонувала певну модель, як же збудований нуклон. Вже з тих діаграм було зрозуміло, що об'єкти повинні бути 3 об'єкти. Так, в основі. І, зокрема, повинна тут фігурувати якось ця група SU3. Я не буду вдаватись в подробиці, є певна математика, яка допомогла фізикам придумати модель. Ось тут написана така функція, яка називається Лагранжіаном, яка описує сильну взаємодію. Буквою G позначено поля, які відповідають носіям сильної взаємодії, які називали глюонами. І отут буква Q – це поле, яке відповідає кваркам, тобто тим частинкам, які будуть утворювати нуклони. Написали. Написати було нескладно, тому що певні математичні закони, зокрема накладання вимоги, щоб група SU3 була симетрією, сформувало, дало певний вигляд цієї функції і упорядкувало цю науку. Тобто це певна техніка. І що далі? З'ясувалося, що ці нові частинки придумані повинні теж мати заряд. Подібно до того, як, наприклад, ми знаємо, що в нас є додатній від'ємний заряд, і відбувається електромагнітна взаємодія, вона діє на частинки, які мають такий заряд, і абсолютно ігнорує те, що немає такого заряду. Так от, в цьому випадку потрібно було мати заряд, це був інший заряд, який мав би 3 значення. Там плюс-мінус 2 значення, а тут нам треба було 3 значення. Фізики нічого іншого не придумали, як назвати це кольорами. Не знаю, вони були дуже ліричними в той момент. І цей заряд, він називається сильним зарядом, тому що відповідає сильній взаємодії, отак просто назвали цю взаємодію між кварками. Так от, 3 основні значення заряду – це червоний, зелений і синій. Абсолютно рівноправні. До речі, на той час вже фізикам було відомо, що кожна частинка повинна мати ще античастинку. Просто у нас світ є матерія і антиматерія. І тут наведені ще антикольори,
Вони теж були потрібні, тому що згідно теорії кожен об'єкт, утворений з кварків, повинен мати тільки білий колір. Ну, стабільний об'єкт може мати тільки білий колір. І тому комбінації, ну, якби поєднуючи моє знання про світло і певне мистецтво, люди почали комбінувати. Отут це синій, вважайте. Синій, зелений і червоний. Протон. Антипротон, ви бачите, складений з цих кольорів. Нейтрон, знову зелений, червоний, синій. Те, що тут написано, це позначення кварків up, up, down. Причому треба сказати, що кварки всередині протона, вони взагалі рухаються вільно, вільно живуть. Більше того, там взагалі не кварки, а кварк-гліонна плазма. І тому те, що тут, от, наприклад, червоний up, зелений down і синій у, це зовсім не фіксовані речі. Тобто цей up може перетворитись на червоний, на синій, там постійно відбувається утворення нових пар, анігіляція, і це дуже жива система. Головне, що там сидить два, завжди виділяється основних два up кварки, один down, і вони всі мають бути різних кольорів. От тільки ця умова зберігається, а все інше абсолютно не визначене. Так, що ми тут ще бачимо? Ще декілька частинок. От лямбда складує її склад. Пі плюс, от саме тот піон, яким обмінюється протон і нейтрон всередині ядра, виявляється, складається з такої пари. Рисочка зверху означає античастинку. Ну, з кварків, які мають три кольори, виявилося, можна утворити тільки частинки, які мають три кварки різних кольорів, або пару кварків, які мають колір-антиколір. Тобто, по суті, кварк-антикварк. Так, будь ласка, далі. Ось така була знайдена конструкція. Але це все, як ви розумієте, було розроблено теорією, да, і описано дуже детально, щоб далі люди могли собі мати уявлення, як же ж його далі шукати і бачити. Так, а, до речі, на цей момент вже було спостережено декілька, ну, спостережено це сильно сказано. Кварки самі по собі не можуть бути зафіксовані, тому що їх час життя настільки малий, що жоден експеримент, жоден прилад не може за цей час релаксувати і їх знайти. Тому об'єкти це більше, скажімо, теоретичні. Хоча вони дозволяють пояснити появу інших об'єктів, там бозонів і протонів, нейтронів, тобто нуклонів і більш важких частинок, а ці частинки вже фіксуються. А тепер оцей слайд присвячений якраз тому, що відбувається в нуклоні. Отут зображений протон. Так, як я вам вже казала, що всередині його знаходиться те, що називають кварк-гліонною плазмою. Що з цим, що тут важливо ще сказати про сильну взаємодію? Вона по своєму характеру відрізняється суттєво від електромагнітної. Ви, напевне, знаєте, що електромагнітні сили, вони спадають за відстанню, ну, чим, як одиниця на R. Так? Чим більше відстань, тим менша сила. А от сильною взаємодією виявляється навпаки. Ця сила пропорційна відстані. Тобто, чим далі, тим сильніше. Отже, коли кварки знаходяться зовсім близько, оце взаємодія в основному між кварками. Коли вони знаходяться дуже близько, то їх майже нічого не зв'язує. Коли вони пробують віддалятися, то сила збільшується. Приблизно як між ними протягнули резинку чи пружинку, яка при розтягу дуже сильно заважає їм розбігтися в різні боки. І ось така модель була прийнята, тому всередині кварки вільні, можна сказати, а от вийти далеко не можуть, тому що ці сили їх тримають. Більше того, ці сили такого характеру, що коли ми намагаємося розірвати, ось тут зображено кварк-кварк, а між ними оцю взаємодію, носієм якої є гліон, ну, скажімо, припустимо, тут намальований цей гліон, да, в вигляді такої резинки розтягненої. Так якщо ми хочемо порвати, то у нас виходить, по суті, на місці розриву два кварки нових. Ну, інакше не рветься. І таким чином, якби утворюються потоки нових частинок. Якщо ви хочете розбити нуклон, то цих частинок вони сипляться просто мільйонами звідти, тому що кожен раз, коли ви хочете, ну, коли починається поділ кварку чи утворення нового, це викликає до утворення іншої пари, яка має з кимось поруватись, бо сам кварк не живе.
Тобто з вакууму воно його якби називається, ну, робить ще пару кварк-антикварк, які в свою чергу взаємодіють далі по ланцюжку, і при цьому може утворитись дуже великий потік частинок. Можна далі. Так, а тут я хочу трошки піти інше, ну, взяти інший сюжет і знову повернутися на початок ХХ століття і розказати про іншу взаємодію, про слабку взаємодію і новий об'єкт чи нову частинку, яка називається нейтріно. Цікавий факт, який от в цьому році був зафіксований, який бентежив людей, що при бета-розпаді виявилося, що розподіл енергії електронів виявився неперервним. Ви, ну от, проста асоціація, ви, напевне, знаєте, що якщо опромінити атом світлом, то відбувається перехід електрона з одного рівня на інший, тому фотон, який випускається, він має певне конкретне значення. І у кожного атома є цей набір, абсолютно конкретний, він дискретний, він не може бути неперервним. Чому, власне, і збентежено людей? Ну, бета-розпад — це теж це розпад в ядрі, коли вилітає електрон. Ось тут написана реакція, ну і написаний певний приклад, коли з такого з атому водню, з ізотопа водню утворюється гелій. От вилітає електрон. Люди вже відчували, що на макрорівні, ну, от в цьому світі, не може бути нічого неперервного. Це має бути дискретні якісь значення. І їх дуже дивувало, чому цей спектр виходить неперервним. Так ніби має бути ще якась частинка, яка б забрала на себе цю, ну, іншу частину енергії, через що енергія могла б розподілитись неперервно. Саме таке припущення зробив теоретик Вольфганг Паулі. Ви знаєте, це правило Паулі, яке говорить, що перуватись можуть бути тільки електрони з двома парами спінів. Це був єдиний спосіб порятувати закон збереження енергії, бо навіть Бор вже поставив під сумнів існування чи виконання цього закону на мікрорівні. От тоді якраз Паулі дуже занепокоївся і згадав правило Оками, що не можна породжувати сутності без необхідності, бо він запропонував нову частинку – нейтріно. Причому ця частинка мала дуже слабо взаємодіяти з речовиною, і Паулі на той момент вважав, що її просто неможливо навіть буде детектувати. Це для нього була трагедія, але тим не менше така частинка була запропонована і навіть невдовзі запропонована перша модель слабких взаємодій. Але, на щастя, нейтріно таки зафіксували. Не так вже скоро, але зафіксували. Але зараз я хочу розказати про розвиток знову теорії, розвиток тієї теорії слабкої взаємодії, яку вдалося майже зразу об'єднати з електромагнітною. Це зробили Глешел, Салам, Вайнберг. І ось в цьому році вони отримали Нобелівську премію, а в цьому році, власне, написали свою теорію. Що вони запропонували для цієї слабкої взаємодії, яка мала б якось пояснити життя нейтрино і все, що там навколо нього виходить? Ну, до речі, бета-розпад в нинішньому уявленні виглядає ось так. Знову ну, спочатку це був нейтрон, там, бачите, УУУДД, значить нейтрон. Нейтрон випускає W бозон, це переносчик слабкої взаємодії, і сам перетворюється на кварк У. А при цьому вилітають електрон і його антинейтрино. Так от, в цій теорії, ну, зокрема в слабкій взаємодії, було запропоновано три переносчики. Їх назвали W плюс, W мінус, тому що вони мали заряд плюс-мінус один і електричний заряд, і незаряджений бозон Z. Всі ці бозони мали бути важкими, насправді. Хоча сама теорія була написана для частинок, які не мають маси. Просто інакше не можна було забезпечити калібрувальну симетрію. Ну і тому зразу в цю теорію було включено поле Хіггса, і оцей механізм породження маси, який забезпечується цією теорією, він вже був закладений в теорію в цей час. Так, будь ласка, далі. Це слайд просто для загальної відомості. Ось так виглядає от лагранжіан цієї моделі, і калібрувальна симетрія тут трошки інша. За роз'яснення квантової структури електрослабкої взаємодії, ну, якщо вам відомо про розбіжності при підрахунках певних величин цієї теорії,
розбіжностей, коли, ну, наприклад, щоб порахувати масу, потрібно зробити дуже складні математичні обчислення. Так от, зокрема, ці люди перебороли ці труднощі і запропонували спосіб, як вирішувати такі задачі. Ну, тепер перейдемо вже безпосередньо на початок нашого століття, і я зроблю підсумок того і знову ще раз намалюю картину так, як речовина виглядає зараз. Які уявлення фізики про те, як виглядає речовина? Так, ось цю премію я вже згадала. Квантова структура електрослабкої взаємодії Тхуфт і Вельдман. Про цю премію я теж згадала, про синтетичну свободу. Синтетичною свободою називається можливість кварків вільно рухатись всередині нуклона, як ви пам'ятаєте. Тобто вони не зв'язані нічим і можуть навіть перетворюватись в інші форми, там взаємодіяти, розпадатись, утворювати нові. Так, механізм спонтанного порушення симетрії, про це ми зараз поговоримо. І далі, звісно, про бозон Хіггса, який є способом породження маси. Ну і трошки про нейтринну осциляцію, це саме остання премія. Будь ласка, далі. Отже, картина. Фізика, ну, вже давно відомо, що в фізиці є чотири основні взаємодії. Дві з них ви вивчаєте ще в школі. Це гравітаційна взаємодія. Як вона діє взагалі між масами, але проявляється тільки, коли ви маєте справу з великою масою, тобто вона відчутна. В мікросвіті її практично не можна відчути, тому що всі інші сили взаємодії значно більші. Далі у нас є електромагнітна взаємодія, вона тримає електрони навколо ядра, скажімо так. Ну і це її масштаб. А далі ми починаємо опускатись нижче, вже в саме ядро. В ядрі у нас є слабка взаємодія, вона працює між кварками, і там приберуть участь також бозони, які переносять цю взаємодію. І ну, в процесі можуть утворюватись глюони, тобто це насправді така каша, ну, де частинки взаємодіють між собою. Зокрема, ця слабка взаємодія відповідальна за бета-розпад, вона там суттєво відіграє роль, ну і проявляється в багатьох інших реакціях. Ну і нарешті, якщо ми зануримось всередину нуклона, то всередині його живуть кварки, які утримуються сильною взаємодією. І оці сили, які притягають нуклони в ядрі, це приблизно те саме, як сили Ван дер Вальса, які утримують молекули поряд між собою. Ну, ви знаєте, що це певні хвости електромагнітної взаємодії, яка живе всередині атома. Так от, ядерні сили – це приблизно такі самі хвости від сильної взаємодії. Тут показані графіки, зокрема, от сильна взаємодія зростає з відстанню. Ну, тут трошки незвичний напрямок, тут мінімум, а тут максимум відстані. От, бачите. Електромагнітна спадає, ну, а слабка, вона взагалі дуже слабка. І майже невідчутна. До речі, треба сказати, що нейтрино, ну, у нас кожну секунду сюди, на кожен сантиметр падає там мільярди цих нейтрино, але вони дуже слабко взаємодіють з речовиною. Тому їх було дуже важко зафіксувати. Більше того, скажу, що ця частинка зараз є основним предметом на те, щоб бути носієм темної матерії. Але люди поки що не визначилися з тим, що це буде за носій. Так, будь ласка, далі. Стандартна модель. Стандартною моделлю називають набір елементарних частинок. Тих, які на даний момент вважаються елементарними. Бо, ви бачите, століття тому ще електрон і нуклон вважалися елементарними. Але пройшло століття, і у нас з'явилася ціла купа нових частинок. Ось тут зображені кварки. Як виявилося, їх має бути 6 кварків і ще плюс 6 антикварків, які, розуміються, повинні бути. Up-down, які утворюють нуклони. Charm, strange, top, bottom. Ну, назви не буду, я не буду вдаватися в подробиці, звідки вони бралися, але придумали їм такі назви. Саме важкі серед них оцей топ. Ну, а найлегші – це насправді оці 3 штуки. Більше того, в нашій матерії, з якою ми кожен день стикаємося, зокрема в нуклонах і в нуклонах, знаходяться тільки оці 2 кварки.
Решта частинок, про які говорили, які знайшли, відомі, які можуть містити інші кварки, насправді дуже короткоживучі. Тобто матерія переважно складається з цих двох кварків, вони відносяться до першого покоління. Ці кварки утворюють нуклони, тобто ядро, і навколо ядра обертається електрон, це елементарна частинка на даний момент. І ми знаємо, також є елементарна частинка нейтріно. Тобто, якщо розпадається там нейтрон, то може вилетіти електрон і нейтріно. Але поки люди фіксували нові частинки, виявилося, що існують і інші. І їх вдалося теж упорядкувати. Тут є ось друге покоління частинок, оці два кварки і мюон. Можна вважати цей мюон аналогом оцього електрона. Тобто він приблизно в такому самому відношенні до ось цієї матерії. Тобто теж має півцілий спін. Та, до речі, цікава властивість, кварки мають спін кратний 3. Це мінус 1/3 або 2/3. Знову-таки, це все випливає з теорії, але, як ви бачите, непогано складається, коли ми хочемо сформувати нейтрон або протон. Ну і відповідно нейтрино, теж мюон не було знайдено. А іще парочка кварків з відповідним, а-ля електроном, який називається тау-частинкою і тау-нейтрино. Кварки підпадають під сильну взаємодію, яка здійснюється через глюони. Це як фотон є переносчиком електромагнітної взаємодії, так глюон є переносчиком сильної взаємодії. До речі, якщо фотони між собою не взаємодіють, то глюони між собою взаємодіють і дуже сильно. І в самій теорії це і забезпечує існування оцієї асимптотичної свободи. Тобто завдяки тому, що глюони сильно взаємодіють, на малих відстанях кварки і глюони практично вільні. Такий парадокс виходить. Далі у нас є електрослабка взаємодія. Ось вона об'єднує, вона діє на оці частинки і також на кварки. В ній беруть участь фотони, які є переносчиком електромагнітної взаємодії, і далі бозони W плюс-мінус і Z. Якщо ці дві частинки не мають маси, то оці бозони вони досить важкі. Ну і, звісно, вони короткоживучі, але їм цього вистачає для того, щоб здійснити взаємодію. І тут же з'являється частинка, це квант скалярного поля, який треба було просто ввести в цю теорію для того, щоб згенерувати масу цих частинок. Інакше не вдавалося. Ну і ще тут позначений гравітон, умовна назва переносчика гравітаційної взаємодії, хоча ніхто його не виміряв, і, можливо, на цьому масштабі навіть він не може виглядати як частинка. Цю схему я вже не буду вам пояснювати. Ядро, тут протони, які складаються з трьох кварків, і ось у нас є електрон, тобто це наша матерія, яка утворена з одного покоління частинок. І тут одразу виникає питання, чому такий перекос? От у нас шість кварків, і тільки два складають матерію. Приблизно 1/3 частинок, які відомі. І для цього треба було придумати таке поняття, як порушення симетрії, і зрозуміти, що десь там на початкових етапах Всесвіті відбувся певний вибір напрямку, чи вибір одного з поколінь, яке стало переважним, а решта існує дуже нестабільно. Вони проявляються, вони можуть існувати, але вони недовго живуть. Будь ласка, далі. Самий простий, такий дуже примітивний приклад, спосіб пояснити це порушення симетрії, певний вибір. Уявіть собі, стоїть олівець, поки він стоїть, йому байдуже, в якому напрямку він буде падати, тобто всі напрямки йому однакові. Але ви розумієте, що цей стан дуже нестабільний, ви його тільки відпустите, він одразу впаде. І от коли він впав, у нього виявився певний напрямок, тобто він вибрав собі певний напрямок, і якщо він буде так лежати, то цей напрямок буде, його вже нікуди не подінеш. От приблизно в такий спосіб відбувся вибір між матерією, антиматерією і певні частинки. І тоді матерія почала формуватись саме з цих частинок up-down кварка електрона. А решта залишилися стали нестабільними. Оця ідея про порушення симетрії,
звісно, разом з теорією, яка це пояснювала, належить нам БУМ, і це ще от 60-й рік. І трошки пізніше певні міркування щодо симетрії також привели до висновку, що мають існувати певні кварки. У 2008 році ось ці три вчені дістали Нобелівську премію за оцей результат, пояснення спонтанного, механізм спонтанного порушення симетрії. На жаль, у нас немає інтернету, тут мала би бути презентація того, як виглядає Великий адронний колайдер, тому що зараз я хотіла би вам показати, як відбувається фізичний експеримент, з чого він складається, тобто як взагалі не буде ніяк. Да? Добре. Ви, мабуть, знаєте, що під Женевою колайдер будувався вже досить давно. Там спочатку було одне невелике прискорювач і невелике кільце, де зіткалися електрони і позитрони. Потім добудували ще одне кільце. І останнім було кільце Великого адронного колайдеру. Тобто, уявіть собі, що роблять люди. Вони розганяють протони, запускають, певним чином їх розганяють, щоб вони дістали максимальних енергій. І розганяють так, щоб їх зіткнути в певному місці. Науковці знають, як отримати ці частинки, і знають, що по цим каналам будуть йти протони. Вони знають, в який момент вони зіткнуться, і потім спеціально вибране місце, де навколо якого будується знову-таки величезний пристрій. Наприклад, це може бути компактний міонний соліноїд CMS, або, наприклад, інші троїдний колайдер, який називається Атлас. Це два основних експеримента Великого адронного колайдера. І за допомогою складної техніки люди намагаються зафіксувати частинки, які можна зафіксувати. Наприклад, заряд можна визначити по тому, як він рухається в камері Вільсона, зрозуміти, який кут нахилу, тому що заряджена частинка має рухатись по колу, по цьому визначити, наприклад, заряд. Потім зрозуміти в калориметрі, зрозуміти, яка в нього була енергія, і вся ця інформація від приладу записується на певних носіях інформації, просто як дані. Така енергія, такі були зняті показники. Потім воно переробляється, але, звісно, програму, яку пишуть люди, пишуть вони, виходячи зі стандартної моделі, про яку я вам казала, яка має пояснити, що ж там відбувається. Але водночас, щоб перевірити результат, набрати статистику, будується паралельно сама модель. Вона будується чисельно, з допомогою методу Монте-Карло, який просто генерує події і визначає, з якою ймовірності може відбутися та чи інша подія. А потім ця інформація про події береться, порівнюється з результатами цієї моделі, і люди роблять висновки про те, чи правильно вони зробили припущення, як пояснити оцю всю ситуацію. Тобто, можна далі? Цю картинку ви, мабуть, багато разів бачили. Це спосіб реконструювати зіткнення протонів. Ось в цій точці, вважаємо, відбувається це зіткнення. Тут зображена, верніше не зображена, але має знаходитись камера цього компактного міонного соленоїда. Тут є певні пристрої, які допомагають зрозуміти треки, тобто прослідкувати частинки, і це можна більш-менш реконструювати. І десь на цьому шляху ці частинки можуть іще розпадатися, зіткатися з іншими, утворювати нові. І це такий довгий процес, і тому кожен такий потік взагалі називають адронним струменем. Можна далі. Картинка, можна сказати, навіть художня, про те, як воно виглядає. Один протон, інший протон. Оцими такими спіральками позначені глюони. Тобто протон, їх зіткнули, вони породили кварки. Кварки, звісно, зв'язані глюонами, і вони починають взаємодіяти між собою і утворювати нові бозони. Оця картинка більш схематична, але краще репрезентує, що відбувається. Один протон, антипротон, утворюється пара топ-кварк-антикварк, який розпадається. W-бозон,
Потім кварк, тут ще може парочка кварків, а далі йде, ну, кварк сам по собі жити не може, тому він з вакууму, оскільки все у нас наповнено вакуумом, вихоплює пару, собі пару кварк, а ця пара породжує свою, ну він сам не може народитись, тобто виникає ще один. І так воно якби каскадно відбувається, і тому кожне зіткнення, ну, якщо ми уявимо собі, що можемо побачити зіткнення одного протона, ну, пара протонів, виділити одне, то воно породжує цілий потік нових частинок. От взяти просто ці адронні струмені і їх проаналізувати, це вже колосальна інформація. Так, можна далі? Да. А тепер про те, як якби, ну, трошки спробую розказати, як же обробити цю інформацію. Теорія сильної взаємодії, а також електрослабка взаємодія, теорія електрослабкої взаємодії дають можливість припустити, ну, написати певні реакції, які відбуваються між частинками. Зокрема, тут я вирішила зосередитись саме на бозоні Хіггса. Ви знаєте, що Нобелівська премія за це була надана в 13-му році, а інформація про те, що цей бозон було знайдено, була виголошена в ЦЕРНі на засіданні наукової лабораторії фізики частинок 4 липня 2012 року. До речі, туди запросили і Хіггса, і Енглерта. Браут, на жаль, вже не дожив до цього часу. Так от, з теорії відомо, що бозон Хіггса, якби він був, він міг би розпастися ось таким чином. І тому в реконструкціях струменів шукали саме такі пари, які утворилися одночасно. Ну, як ви розумієте, тут написаний beauty quark, сам по собі він жити не може. Тому треба було фіксувати продукти реакції цього кварку, реконструювати наявність там саме такої парочки кварків на даний момент, а потім по них визначати ймовірність, з якою, ну, тобто вони показували, з якою ймовірністю там може бути у них спочатку бозон Хіггса. Оці 5 основних реакцій були пророблені ретельно, тобто були підраховані всі можливі події в колайдері. І такі люди побачили, що да, напевно, ця частинка там існувала, бо без цього не можна пояснити тоді потоки, ну, весь потік частинок, який виникав далі. Насправді це колосальна робота, і там працює багато людей над обробкою інформації, над осмисленням її. Я вже не кажу про те, що яка армія людей обслуговує цей пристрій. Тут я хочу знову звернути вашу увагу на поняття порушення симетрії. Ще один спосіб представити потенціал. Він, до речі, йде саме в описі механізму Хіггса, Енглерта, Браута, бо саме в них він з'явився, тому що їм теж треба було певним чином порушити симетрію для того, щоб створити цей саме бозон Хіггса, який би потім генерував масу. Тут написано, що на 10-11 секунді після створення світу вже відбулося оцей вибір певного напрямку, умовно скажемо, чи певної ситуації, і після цього оці бозони, вони дістали масу. І, тобто, маса з'явилась в Всесвіті. Так, можна далі. Ну і останній результат. Тут коротко показано про те, що він, якби, давно вже люди задавалися питанням, чи оці три нейтрини, які ви пам'ятаєте, тобто одне відповідає електрону, одне міону і одне тау-частинці. Чи вони різні, чи вони однакові, чи це різні стани одної і тої ж самої частинки? Більше того, залишалося питання, чи нейтрино є безмасовою частинкою, бо насправді маса в неї дуже мала. Ну, за теорією, маси немає, звісно, тому що масу породжує оцей W-бозон, а ця частинка, ну, так і не зрозуміло, що з нею відбувається. І певні експерименти, дуже точні експерименти, якщо ви почитаєте, наскільки, ну, тобто, що людям довелося зробити, щоб зафіксувати нейтрино, в принципі, спромогтися його спіймати, то це колосальні зусилля. Один в Японії, інший в Америці. І, ну,
Знов-таки, певні висновки з експерименту привели до такої думки, що до впевненої думки, яка була підтверджена Нобелівською премією, що нейтрино все ж таки змінює форму. Зокрема, якщо міони нейтрино, яке проходить через речовину тривалий час, то порівняно з міони нейтрино, яке падає зразу від Сонця на поверхню Землі, і те, яке пройшло через товщу Землі, знов той самий колайдер. І виявилося, що в тому міонному, в тому потоці нейтрино, який йде через Землю, там менше міонного і більше електронного. Тобто воно по дорозі перетворилося в електронне. Але якби результат, точніше, твердження, яке було відзначено Нобелівською премією, полягає в тому, що нейтрино насправді змінює свою форму, і це просто різні форми одного і того ж нейтрино. Оці три, про які йшла мова. І, до речі, таким чином таки підтвердили, що нейтрино має масу, хоча й маленьку. Цей результат називається, цей факт, чи зміна форми нейтрино, називається осциляцією нейтрино. Так. Хоча виходить так трошки обірвано, але тим не менше я спробувала показати вам в цілому картину. Ну, давайте, можливо, ще раз згадаємо, що наша речовина складається з частинок, які мають півцілий спін, ну, не цілий спін. Це електрони, які мають спін одна друга, і протони, нейтрони, які складаються з кварків, що мають теж не цілий спін, мінус одна третя і дві треті. Тобто наша речовина складена з частинок, які мають не цілий спін. Такі частинки називають ферміонами. І переносчики взаємодії, там, фотон, глюон, W-бозони, вони всі є бозонами, вони мають... Ну, їх спін цілий. І така цікава річ, що ферміони, вони утворюють тверду матерію. Тобто ми не можемо, матерія не проходить через цю ж матерію. Тоді як бозони, взагалі-то легко проходять один крізь одний. Ну, фотони, ви знаєте, легко прошивають абсолютно будь-яку матерію, так само глюони. До речі, нейтрино теж має таку властивість при всьому тому, що він має півцілий спін теж. Ну, нейтрино, до речі, дуже загадкова частинка. Я думаю, що ми ще, можливо, багато про неї дізнаємось, тому за цим, це подальші результати. Добре, дякую вам за увагу.